отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші і найгостріші теми цього дня. Отже, питання звільнення Валерія Залужного та призначення нового військового керівництва найближчим часом обговорять на засіданні ставки Верховного головнокомандувача. Про це повідомив із власних джерел військовий журналіст Юрій Бутусов. За його даними, текст указу про звільнення головкома підготували ще в понеділок 29 січня. Саме тоді, під час зустрічі за участі міністра оборони, президент пропонував Залужному добровільно подати у відставку. Але генерал самостійно залишати посаду відмовився. Тепер, за даними Бутусова, на ставці обговорюватимуть питання зміни значної частини військового керівництва, зокрема і головкома. Журналіст додає, президент переконує всіх підтримати його рішення, щоб це була спільна позиція ставки. Офіс президента побоюється негативних політичних та інформаційних наслідків звільнення Залужного. Тому зміни плануються на різних рівнях. Зокрема, в офісі активно обговорюється просування до 20 авторитетних в ЗСУ та Нацгвардії командирів, переважно комбригів, на вищі посади. Проводяться широкі консультації щодо того, які саме командири мають велику репутацію в армії та суспільстві, та на які посади їх можна призначати. Кандидатами на заміну Залужному розглядаються на цей момент начальник ГУР МО Кирило Буданов та командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Причому не виключається варіант призначення у тандемі. Наказу про відставку головкома Валерія Залужного наразі немає, запевнив секретар РНБО Олексій Данілов під час розмови на українському радіо. За його словами, чутки про відставку головнокомандувача не відповідають дійсності. Документа про відставку Верховного командуючого на сьогоднішній день немає. Якщо з'явиться документ, тоді можна питати думку, тоді можна про щось говорити. До того часу, поки його немає, майте на увазі, що я б нікому не радив піднімати ці хвилі і починати розповідати, що воно там відбулося. Ви знаєте, що це дуже дестабілізує ситуацію, перш за все, безпосередньо в армії, і це не на користь. План генерала Залужного. Стаття, написана головкомом для американського медіа CNN, розлетілася миттєво і з'явилася чи не у всіх заголовках новин. Залужний написав про головні завдання українського війська на цей рік, нарощення виробництва і застосування дронів, впровадження новітніх технологій, а також механізм тотального переозброєння армії. Це те, що пропонує головком, аби досягти успіхів на полі бою на противагу армії, що більша живою силою та технікою. Головне зі статті Залужного – збирала Лідія Середюк. Бачення вдосконалення військового потенціалу та шляхи до майбутньої перемоги України окреслив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Генерал написав об'ємну статтю у колонці для американського медіа CNN. Цікаво, що Валерій Залужний в черговий раз звертається до суспільства через іноземні ЗМІ. Очевидно, він хоче донести свої думки, в тому числі і до західного споживача. І тут, до речі, ці думки, вони доволі прозорі, вони полягають в тому, що Захід, і там він так завольовано критикує Захід, що Захід нам не надає відповідного озброєння. І там є навіть фраза в цій статті про те, що про звичайні засоби озброєння Україна може лише мріяти. Щоб досягати успіхів, українське військо має бути більш мобільним у тактиці та засобах. Але на планування військових операцій впливає чимало чинників. Це скорочення підтримки партнерів, виснаженість запасів озброєння у союзників, провокування Росією нових конфліктів, щоб відволікти увагу від російсько-української війни, та заслабкі санкції щодо Росії, адже вона і далі здатна виготовляти зброю. Тож ставка України на власні сили та засоби. Робиться ставка на високотехнологічне озброєння, але таке,
яке Україна може виробити швидко і самостійно і в масових кількостях, промислових кількостях. Мова про сучасне озброєння, серед якого дрони. Вони, на думку Валерія Залужного, є одним із інструментів виходу з позиційної війни. Бо в ній Україна не матиме переваги. У попередній статті головкома для британського журналу «The Economist» 1 листопада минулого року також йшла мова про дрони. І у всій цьому новій публікації праці мова також йде про необхідність зробити ставку на дрони. Це все потребує значних зусиль. Зусиль, які прилічені у цій роботі. Мова йде про певне переформатування, по-перше, бачення безпосередньо дронів на полі бою і виділені на них значних ресурсів, в тому числі починаючи від просто грошових, завершуючи людськими, причому як і підготовка операторів, так і безпосередньо самі завдачі з розробки та виробництва. Шляхом інновації досягти успіхів на фронті в Американському інституті вивчення війни пишуть, що Залужний представив загальну стратегію, яка може дати змогу Україні перехопити ініціативу на полі бою, зберегти її надалі і таким чином розгромити російську армію, попри те, що та переважає живою силою та технікою. Виграє той, хто ефективніше розподіляє ресурси і має їх більше. Україна не може лінійно протистояти тими самими методами, тому єдиний шанс – ефективніше розподіляти ресурси. І поки нічого, окрім дронів, не демонструє таку саму ефективність при меншій вартості. Залужний пропонує створити нову державну систему технологічного переозброєння війська. Це реально втілити в життя до 5 місяців. У 2024-му, вважає головком, Україні треба спрямовувати зусилля на такі напрямки. Створення системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень. Як наслідок, у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Досвід ведення бойових дій Збройними силами України унікальний надто у 2022-2023 роках. І він, цитата, зобов'язує нас постійно проводити ревізію наявних спроможностей, від яких залежить результат ведення бойових дій та шукати шляхи здобуття переваги над супротивником. Тези з попередньої статті головкома критикували в Офісі президента. Відтоді в інфопросторі не вщухає інформація про ймовірний конфлікт між Зеленським та Залужним. Останній матеріал генерала опублікований на тлі резонансу довкола його можливої відставки. В CNN днями оприлюднили новину, що головкома звільнять до кінця цього тижня. Мені це, напевно, нагадало таку своєрідну гібридну відповідь Залужного на всі політичні інсинуації, які зараз навколо є. І все ж таки трошки він також вже шпиняє політиків в цій статті. Це в першу чергу проглядається в тому, що є розмова про неспроможність державних інституцій забезпечити нормальну мобілізацію. І другий момент про певний монополізм, який є в військовій галузі. Таким чином, це вже не тільки військова стаття, яка описує стратегію, якою має бути стратегія України на наступний рік, але й трошки політична. Українське суспільство завмерло в очікуванні, що буде з кріслом головкома і чи вщухне напруга між політичним керівництвом держави та військовим командуванням. Коли у людини, яка має відповідні, ну, скажімо так, рамки, є такий рівень довіри, який став вище президентського, то очевидно, що в Офісі президента це подобається далеко не всім. Лідія Середюк, 5 канал. Щонайменше 3 ворожих літаки, ймовірно, уразили на аеродромі Бальбек. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат в етері єдиного телемарафону. Він зазначив, що це підтверджують і самі російські пабліки. Найкраще підтвердження, звісно, це супутникові знімки, які вже є, в принципі, в інтернеті, де можна щось та й розгледіти. Так? Ну, але ще найкраще підтвердження – це некрологи в російських пабліках. Це те, що вони самі вже визнають і публікують інформацію про ураження. Щонайменше там було 3 літаки, потім особовий склад певний був знищений. Ну, і це і найкраще підтвердження того, що таки не всі цілі збиті, як вони у себе повідомляють, і те, що ракети досягли своїх цілей.
Нагадаю, 31 січня ЗСУ вдарили 5 ракетами по аеродрому Бельбек. Це колишнє штатне місце базування однієї з українських бригад неподалік Севастополя. Напередодні влучання по аеродрому опосередковано, підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він опублікував відео після вибуху і подякував усім, хто, цитую, долучився до очищення Криму від російської присутності. Виробництво російських дронів «Ланцет» зупинилося або істотно зменшилося. Причина – успішна українська атака на завод у Московській області. Про це пише видання «Форбс». Улітку торік виробничі потужності атакував український дрон. Вибух був потужнішим, ніж від одного БПЛА. У приміщенні могли здетонувати інші пристрої, вважають експерти. Зменшення кількості вироблених дронів опосередковано визнали в Міністерстві нападу Росії. Країна-агресорка виробила у 2023 році лише 3,5 тисячі одиниць дронів. Ця цифра значно відрізняється від раніше оголошених можливостей. Окупанти вдарили по середмістю Херсону та області. Унаслідок атаки у місті поранено літню жінку та 17-річного хлопця. А у Береславі росіяни скинули вибухівку з дрона на чоловіка. Усіх постраждалих ушпиталили. Також, за словами очільника обласної адміністрації Олександра Прокудіна, окупанти вкрили авіаударами житлову забудову у середмісті Херсона. Частково зруйновано триповерховий будинок, пошкоджено довколишні оселі. Канада очолила коаліцію з повернення викрадених українських дітей. Про це заявила міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі під час візиту до Києва. Вона зустрілася з українським міністром Дмитром Кулебою та президентом Володимиром Зеленським. Говорили насамперед про військову підтримку. Канада продовжує працювати над передачею Україні систем ППО, зазначив глава МЗС. Окрім цього, Київ та Оттава фіналізують договір про гарантії безпеки для України і завершують процес ратифікації оновленої угоди про вільну торгівлю між країнами. Реальністю війни є трагічне та незаконне перевезення тисяч дітей до Росії, подалі від їхніх сімей, їх дому та мови. Важливість повернення цих дітей додому не можна недооцінювати. Це питання нашої власної людяності. Саме тому сьогодні Канада та Україна запустять міжнародну коаліцію, щоб повернути українських дітей до їх сімей. А також пересвідчитись, що ми можемо працювати з багатьма країнами по всьому світу, щоб виступати від імені цих дітей. Так, дуже дякуємо вам. Ми дуже вдячні за те, що ми маємо такі міцні взаємини і такого надійного партнера. У нас є рішення від вашого уряду про наступний пакет військової допомоги. Дуже дякую за це. МЗС України вимагає пояснень від німецького суспільного мовника, який організував поїздку свого журналіста до Маріуполя. Про це повідомляє «Європейська правда». Німецький телеканал ЦДФ показав репортаж із зруйнованого росіянами Маріуполя. Репортер та очільник московського бюро телеканалу Армін Кьорпер розповів про велику кількість руйнувань, які він побачив. Про те, хто знищив більшу частину міста, в сюжеті не йдеться. Натомість журналіст відзначив, що у Маріуполі є електрика, опалення, гаряча вода та інтернет, а також відкриті магазини та ресторани. Триває відбудова. В Маріупольській міській раді кажуть, що росіяни вже встигли використати репортаж на свою користь. Вони демонструють сюжет як приклад того, що місто начебто відроджується. Міністерство закордонних справ України закликає німецький телеканал ЦДФ пояснити цю поїздку. Репортер не отримав від Києва згоди на відрядження і цим порушив українське законодавство. У міністерстві сюжет називають викривленням реальності. Перед цим на репортаж відреагував посол України в Німеччині Олексій Макеєв. За його словами, українське посольство одразу сконтактувало з редакцією і там визнали помилку та запевнили у повазі до територіальної цілісності України. Міжнародний суд ООН підтримав позов України проти Росії щодо геноциду. Тепер почне розглядати справу по суті. До суду на Москву Київ подав 26 лютого 2022 року, за два дні після початку Великої війни. Росію звинувачує в тому, що вона збрехала про геноцид українців з боку української влади і, відповідно, вигадала привід для повномасштабного вторгнення. Цим самим країна-агресорка також порушила конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Восени у Гаазі відбулися попередні слухання у справі. Росія намагалася заперечити слова диктатора Путіна і російських високопосадовців і спростувати суперечку. Проте суд ООН відхилив 5 із 6 заперечень Росії і визнав свої повноваження розглядати справу по суті. Таких позовів Міжнародний суд ООН не розглядав ніколи в історії. Якщо Фемида юридично підтвердить,
твердить, що Росія напала під надуманим приводом, то це полегшить усі подальші судові позови проти Москви. Парламент Німеччини схвалив бюджет на 2024 рік. У ньому понад 7,5 мільярдів євро виділили Україні. Це майже вдвічі більше, ніж планували спочатку. Загалом сума кошторису майже 480 мільярдів євро. З них 52 мільярди спрямували на оборону. Окрім цього, Бундесвер має фінансування зі спеціального фонду. Дискусії щодо бюджету тривали від листопада. Конституційний суд заборонив Берліну витрачати 60 мільярдів євро з резервного фонду боротьби з ковідом на кліматичні проєкти. Тому у бюджеті утворилася дірка, яку намагалася залатати керівна коаліція. Через це військова допомога для Києва була під загрозою. Штиль тривав недовго. Польські фермери знову готуються блокувати український кордон. Страйк організовує профспілка «Солідарність». Блокаду розпочнуть 9 лютого о 10 ранку, перекриють усі прикордонні переходи з Україною. Окрім цього, з 9 лютого до 10 березня аграрії обіцяють тимчасово перекривати дороги в деяких воєводствах. Фермери незадоволені пропозицією Єврокомісії продовжити пільги для української торгівлі ще на рік. Йдеться про призупинення мит і квот на імпорт української продукції, яке запровадили після початку повномасштабної війни. Польські аграрії і міністр сільського господарства натомість вимагають повернути квоти на українські товари, особливо на збіжжя і зернову продукцію. Скаржаться, що вона дешевша, тому витісняє національного виробника з ринку. До цього від листопада до середини січня польські водії вантажівок блокували український кордон. Страйк припинили після угоди з урядом Польщі. Дати військовим шанс на продовження роду. У мережі скандал через норму в законі про кріоконсервацію. Це метод заморожування репродуктивних клітин чоловіка або жінки для подальшого запліднення. У час війни така послуга стала актуальною для подружжя захисників і дає змогу родині мати дитину навіть після тяжкого поранення чи навіть загибелі військовослужбовця. Утім, як виявилося, з 23 березня клітини будуть зобов'язані знищувати біоматеріал навіть попри незгоду одного з подружжя. Це станеться, якщо депутати не приберуть з уже проголосованого закону відповідну правку. Ганна Рибалка продовжить тему. Законопроєкт про державне фінансування послуг із кріоконсервації для військових народні депутати розробили кілька років тому. За задумом заморозити свої репродуктивні клітини, захисники могли на випадок втрати репродуктивної функції, наприклад, через поранення. Але в хорошій ініціативі на якомусь етапі з'явилася неочікувана ложка дьогтю. На другому читанні з'являється поправка, відповідно до якої в цьому законі про те, що у випадку загибелі особи зберігання її репродуктивних клітин припиняється з подальшою утилізацією. До адвокатки Олени Бабич звернулася вдова військового. Вони з чоловіком зберігали репродуктивний матеріал у приватній клініці. Та сталося непоправне. На фронті чоловік загинув. І вона звернулася в клініку для того, щоб з'ясувати, чи може вона його використати. Але їй відмовили, мотивуючи тим, що прийнятий закон, хоча він ще не вступив в силу, вони не зможуть зробити, використати і провести програму. Виходить, через новий закон з березня лабораторії мають не зберігати, а навпаки, викидати клітини, з яких навіть після загибелі воїна у його дружини була б надія на народження дитини і продовження роду. Це є сосудзюара. Він складається з таких каністр, так я дістаю, вони всі підписані, вони зберігаються ось так. У цій столичній клініці така норма закону теж ошелешила лікарів. Від початку повномасштабного вторгнення лише до цього одного закладу звернулися 115 родин військових. Усі вони свідомо і відповідально виконали всі процедури заморожування клітин, аби попри війну і можливі втрати, їхній рід продовжувався. Питання посмертельної репродукції, воно зараз загострилося, а в принципі воно було з самого початку функціонування галузі. Тому що так само людина могла заморозити свої клітини, потім там або розвелися, або там іще щось, або хтось помер.
хто власник цих клітин. Да? Біологиня, яка щодня зустрічається з тими, хто наважився на такий крок, розповідає, в якому випадку клініка має право знищити репродуктивні клітини. Або закінчився строк зберігання і нам, наприклад, не відповідають. Ну, тобто, ні сам військовий, ні довірену особу ми маємо право утилізувати. Або за бажанням пацієнта. Але якщо власник клітин загинув на війні, чому держава вирішує знищити біоматеріал? Допис медичної адвокатки про випадок із вдовою військового набув тисяч відгуків і поширень у мережі. Жінки-військові теж не змовчали. Не хочу народжувати дітей, як мінімум, не зараз. Але я бойовий медик, мій чоловік військовий. Я краще помру з ним, ніж буду без нього. Але це голосно про речі, які, сподіваються, не стануться. А проте, якщо стануться і я матиму відвагу, я б хотіла мати дитину від чоловіка, якого кохаю. Навіть якщо він загинув. Це право жінок, яке держава та частину суспільства у нас відбирає. На розголос відреагували і народні обранці з профільного комітету. Мені не зрозуміло взагалі, навіщо ця правка подавалася, тому що, в принципі, ідеєю основної цього закону була доступність і можливість запліднення репродуктивними клітинами в будь-який період часу. Якщо говорити про цю поправку, то вона унеможливлювала цей процес. Автор правки, голова комітету з питань здоров'я нації, слуга Михайло Радуцький, після хвилі обурення у своєму телеграм-каналі пояснив, норма про утилізацію була радше процесуальним кроком, аби уникнути суперечності закону зі статтею Цивільного кодексу, яка свідчить, після смерті довірителя його довірена особа вже не може представляти його інтереси, тобто розпоряджатися репродуктивними клітинами. Тепер це обіцяють виправити. Репродуктивні клітини українських захисників у випадку загибелі не утилізовуватимуть. Прийнятий законопроєкт стосується виключно військовослужбовців, які унаслідок травми втратили можливість мати дітей, а не загиблих воїнів. Жодних правових підстав для утилізації зараз немає. Закон не вступив у силу. Задля роз'яснення цієї колізії до 23 березня 2024 року, дата вступу законопроекту у дію, Верховна Рада ухвалить зміни до Цивільного кодексу, які враховуватимуть інтереси сімей загиблих воїнів. Прорив у сфері репродуктології навіть після смерті донора можуть зробити два нових проєкти законів. Лікарі затамували подих. Якщо парламент за них проголосує, питання того, хто має розпоряджатися репродуктивними клітинами воїна, вперше за час російсько-української війни перестане бути поза законом. В цих двох законопроєктах ми чітко прописали, що має бути розпорядження, яке людина перед тим, як здавати свої репродуктивні клітини, прописує, як розпорядитися їх репродуктивними клітинами після, не дай Боже, загибелі. Або утилізувати, якщо це людина цього хоче, або передати іншому з подружжя. У новому законопроєкті також прописали, у разі загибелі військового ще упродовж 3 років клініка зберігає його репродуктивні клітини за рахунок держави. Дитина, яка народиться шляхом штучного запліднення з цих клітин, вважатиметься дитиною загиблого захисника і матиме відповідний статус. Ці зміни синхронно внесуть і до сімейного та цивільного кодексів. Нам навіть не треба звертатися до нотаріуса, завіряти цей договір, цю згоду, як каже, да, а буде прописане Міністерством юстиції розпорядження, яке буде прирівняно до нотаріальної згоди, і воно буде діяти навіть після загибелі людини. За даними ресурсу Open Data Bot, у рік повномасштабного вторгнення в Україні народилося на третину менше немовлят, аніж роком раніше. У 2023-му маленьких українців народилося ще менше – 180 тисяч. Репродуктолог Галина Стрелко каже, навіть якщо війна зупиниться просто зараз, Україна вилазитиме з демографічної ями ще щонайменше 10-15 років. Тому вже зараз держава має заохочувати родини військових подумати про збереження роду і отримати шанс виграти у час геноцидної війни Росії проти України. Ганна Рибалка, Олександр Павленко, 5 канал. На Закарпатті вже тиждень триває сув ґрунту з лісовим масивом. Першопричиною суву став сніг, який переріс у дощ. За 3 дні випала 3-місячна норма опадів. Відбулося розм'якшення ґрунтів та підняття рівня води у річках. Це призвело до сповзання ґрунтів. Площа суву сягає понад 11 гектарів. Суміш деревини, землі та сміття вже змінила русло місцевої річки. Сув рухається з різною швидкістю – від кількох сантиметрів до 3 метрів на день.
плюсова температура в горах призупинила рух ґрунтів. Однак найближчими днями очікується потепління, тож СУВ активізується. Лісівники, які цілодобово моніторять ситуацію, радять місцевим не ходити в гори в цьому районі, аби часом не потрапити під СУВ. Збитки наразі підраховуються. Загрози життю людей фактично немає. Ми маємо пошкоджену лісову дорогу, по якій зараз неможливо здійснювати рух транспортних засобів. Є пошкоджена лінія електропередач. Ну, є знищено 11 гектарів тобто деревостану, лісового масиву. Якщо так орієнтовна вартість збитків нанесених лісового господарство, то воно буде понад 4 мільйони гривень. Врятували дитину з-під криги. У місті Звенигородка на Черкащині місцеві жителі витягнули хлопчика, який провалився у воду. Школяр гуляв замерзлою річкою і під ним тріснув лід. Неподалік ішла жінка і почула крики про допомогу. Що зробили місцеві мешканці в ситуації, коли лік ішов на хвилини? Дивіться у сюжеті Яни Лимаренко. Теж подякуєш своєму рятувальнику, так? Їй збільшив воду. Дев'ятирічний Сергійко дякує за порятунок пану Леоніду. Він врятував хлопчику життя. Кілька днів тому школяр мало не потонув у річці, коли пішов гуляти на кригу. Ми з колонірку гуляємо, він іде передівається і ми йдемо до мене. Його вже довго не було і мені трохи вже піднадоїло чекати. Я пішов трохи постояти. Думаю, він скоро вийде. Ну, я трохи чуть-чуть далі зайшов і все. Ну і все, льод піді мене тримав, я в воді. Сергійко провалився у воду по шию. Вилізти самотужки вже не міг, почав кликати на допомогу. Крики почула пані Надія. Ну, я йшла з роботи, перейшла кладки, вийшла аж туди наверх. Я почула, що кричить дитина. Я почала прислухатися. Чую, кричить на допомогу. Я зателефонувала чоловікові, щоб його біжи до річки, бо тоне дитина. Потім ми зателефонували скоро. І в школу дзвонила, кругом дзвонила, щоб усі бігли, щоб допомогли. І дуже боялася, що ми не встигнемо допомогти їм. Чоловік пані Надії, Леонід, стрімголов кинувся до річки. Бігом вхватив вірьовку. І скільки тут? 300 метрів та й тут. Я бачив його ще звідти, що він у воді. Вірьовку йому. Перший попитку його злетіло з руки, другий раз. Ну, помаленьку він піднявся. Ну, він казав, що мені я вже нема сили, я не можу. Кажу, давай накручуй на руку, жить, хочеш, давай. То він прям підтягнувся вже з другої попитки і вискочив на льод. Сергійка відразу відвели до найближчої хати, щоб зігріти та розтерти. Хлопчик був у воді більше 10 хвилин. На той момент прибігла його бабуся Валентина. Жінка працює вчителькою. З колегами кинулися допомагати рятувати дитину після дзвінка пані Надії. Тоді навіть не знала, що це її онук. З водою він обізнаний і пірнав, і купалися, і трішки загартований, обливається холодною водою. Добрий час сказати, можливо, це і врятувало. І дідусь пообіцяв, що влітку будуть практичні заняття, одягне у куфайку, фуфайку, кине доску у це, і він буде вчитися самостійно. Такі практичні заняття влітку. Рятувальники подякували містянам за поміч, а Сергійка похвалили, що у воді не розгубився і кликав на допомогу. Однак наголосили, що на кригу виходити дуже небезпечно, тому заборонено. Такий невеликий презент. Герої без зброї, ви наш герой, ви гарний приклад для молодого покоління. Рятувальники нагадують, що нині лід нестабільний і виходити на нього не можна. У разі небезпеки треба телефонувати за номером 103. А ще фахівці дякують усім, хто брав участь у порятунку дитини. Ліскій уклід вам за те, що ви є. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Це воно в душі. Весна таки прийде, а українцям для перемоги треба набратися терпіння. Такий прогноз майбутнього від харківського бабака Тимка. Гризуна розбудили на біологічній станції під Харковом. Хранителі кажуть, до цієї зими пухнастого віщуна готували, аби не схуд, годували згущеним молоком. Тож зиму Тимко провів більш спокійно. Більше передбачень дивіться у сюжеті Оксани Нечепоренко.
До віщування приходу весни Тимко третій налаштовується у своєму будиночку. Доля наступної пори року залежить від його тіні. Побачить її пухнастий віщун, ще тривати зимі. А ні, то тепло прийде швидко. Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Ще хвилинку. Що весна може бути тільки українською. Тож чекаємо через 6 тижнів нашу українську теплу весну. Тіні своєї гризун не побачив, отже чекаємо на вчасну весну. Торік Тимко погано спав та дуже схуд. Пережив окупацію та постійні обстріли. Занепокоєні здоров'ям бабака та глядачі, до цієї зими всіляко намагалися його підгодувати. Прокормили вітамінами, комплексом, от, і непрерывно кормили згущенкою, все мазали йому, щоб він как-то, от, і потім у нього как-то апетит чуть-чуть улучшився. Згущене молоко? Да, цельне. Наїдені боки посприяли гарному сну. Тимко спав до сьогоднішнього ранку і був не дуже охочий до віщування, та все ж визначився із додатковим навантаженням. Відповів на запитання, яка суперсила допоможе українцям у перемозі. Тож Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами. На жаль, вид Тимка належить до тих, що зникають. Зменшуються популяції через війну. От навіть у нас в условиях стаціонару в прошлому році майже в одній парі якісь були діти, а інші навіть не питались розмножуватись, бо оцей прес вибухів, тривоги загальної, він не може не впливати і на популяцію бабака, на здатність їх розмножуватись в природі також. Більш того, ті території, де він існує в природі, вони зараз під дуже великим впливом саме бомбового враження. Науковці сподіваються відродити популяцію завдяки бабакам, які проживають на біостанції університету Каразіна. Окрім Тимка, тут їх 23. Сам же пухнастий віщун досі залишається удівцем. Оксана Чепаренко, Харківська область, 5 канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів і нас буде бачити чимраз більша кількість користувачів YouTube. Я завершую новини в цій годині. 10-хвилинна пауза в моїй роботі. Далі буду продовжувати інформаційний марафон. Будьте з п'ятим. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!